запитати. Модератор з музичного мистецтва Ольга Миколаївна Кастьорна. Доброго дня. Дуже лаконічно, більше Таня скаже, 2 хвилини буквально, навірно, ми обидві займемо. Вся система, вся програма музичного мистецтва, музичних уроків покладена на Кабалєвського. Це класно. Він дуже добрий спеціаліст, але був дуже давно, і в нас зовсім не актуальне, і не цікаво вже давно. Все змінилося. Це все одно, що айпеди вивчати за підручниками по ЕВМу. Воно якби про те, але вже все змінено. І це все має мінятися, але щоб змінити це, цю програму, треба всі методички змінити і навчити вчителів по-іншому. Бо у нас було небагато коментарів насправді. І ті коментарі, які були, вони були, ну, такі, бім, змінимо на бом. Ну, тому треба навчати вчителів цієї творчості, бо музика – це, ну, таке щось надзвичайно має бути, а діти не замотивовані, бо вчителі не замотивовані, а це вже інша проблема. У нас є кілька змін, зараз Таня скаже про ці всі козочки і дерези. Так, я уточню, що ми запропонували змінити. Значить, ми вилучили трошки теорії, ну, на наш погляд, важких теоретичних моментів, як, наприклад, теоретизація інтонації. Це важко, на наш погляд, дітям у 2 класі вивчити теоретично, що таке інтонація. Потім з музичних жанрів ми у 2 класі вилучили симфонічне мистецтво, залишили опера, балет, додали мюзикл, але симфонічне мистецтво можна принести і до 5 класу. Ми вилучили такий абзац, який мені якось дуже мене засмутив. Зараз я вам скажу, як він звучить. Хвилиночку. Спорідненість музики слов'янських народів, спільні властивості українських і російських протяжних ліричних пісень, підголоскове багатоголосся, відносно вільний рух голосів. Я розумію, що в музичному мистецтві це дійсно можна аргументувати і розписати, як це все виглядає. Але це відокремлення слов'янських народів від неслов'янських народів. І ми вилучили саме цей абзац у розділі «Мова єднає світ». Також ми вилучили дуже багато пісень, які вже застарілі за змістом, наприклад, «Священна війна», «Хай завжди буде сонце», «Марш з кінофільму «Веселі хлоп'ята» і, звичайно, «Бігла кіска топитися», яку вже цитувала Лілія Михайлівна. «Бігла кіска топитися» і так далі за текстом «Добра-добра горілочка з медом». Це для 9-річних дітей. Що там далі, можу потім комусь дати почитати, бо це не читаємо в нашому колективі вихованих людей. Окей. Дякую за увагу. Додали багато сучасних авторів, сучасними піснями українськими, дуже, дуже цікавими. Додали багато. Дякую.